Я просто вам зразу повідомлю, що сьогодні у нас проводиться виїзний прийом керівництвом головного територіального управління юстиції в Харківській області Черсин Олександр Вікторович і я, директор регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги в Луганській Харківській області. Будь ласка, якщо у вас є які питання, ми раді будемо вам допомогти. Є питання, в мене дитячі сімейного типу, у мене звичайно питання виникають. Одне питання ми вже говорили, а друге питання, от у мене ще статус багатодітної сім'ї. Чи можуть діти користуватися пільговим проїздом? У мене, наприклад, є студенти, є в неї посвідчення дитина багатодітної сім'ї, і от ми автобус Харків-1, чи можемо ми брати пільговий проїзд? В неї є посвідчення, що вона дитина з багатодітної сім'ї. Багатодітної сім'ї. А ви зверталися в касу, вам відмовляють? Касу відмовляють, частні перевози, не дають пільгових квитків. Лебедин один час давав, там деякий час вона користувалася пільгою. В цьому році сказали ні, тому що в Довгій області автобус, в общем, це така ситуація. І 2 роки вона навчається, тобто ми інколи користуємося, а в разі нам 70 гривень квиток коштує. Вона навчається в Сумська область, Тобто, дивіться, наскільки, щоб повністю зрозуміти ситуацію. Ви зверталися, і цей квиток він кожен раз видається, чи одноразова якась пільга вам видавалася? Там повинно, як ми з адміністрації говорили, що це повинні щоразу бути пільгові. Але тут наша автостанція відмова це... Так, ваше ім'я по батькові ще? Ірина Леонідівна. Дивіться, як думаю я в даній ситуації. Ви сьогодні, мабуть, після цього залишитесь у Дмитра Миколаївича, він напише вам заяву на ім'я цього підприємства, і нехай вони повідомлять причини відмови у придбанні пільгового квитка. Коли в нас буде офіційний документ, з яких підстав вони це роблять, ми зможемо вам допомогти. Підстави це те, що часні рейси. Немає значення. Якщо пільги і там надані... говорять, що один квиток тільки пільговий дається на цей рейс і так далі. Розумієте, дивіться, яка ситуація. Я ж вам говорив, ми попередньо з вами спілкувалися, я вам говорив про те, що говорять, немає ніякого значення. Ми повинні мати офіційний документ. Просто я розумію, що в даному випадку складно. Коли, наприклад, ви з нашої спеціальності або я з вашою дитиною, я впевнений, що їй квиток видали. А на наступний раз, коли вона буде сама, їй цей квиток не видали. Тому ми повинні отримати офіційну відповідь з даної організації. Хай вони посилаються на конкретні норми чинного законодавства, на підставі яких вони вам будуть відмовляти на наданні такого квитка. І потім зможемо вже виробити спільну правову позицію, і я думаю, допоможемо. Я не бачу проблем. І я думаю, що матеріал скласти якраз, щоб фахівці. Фахівці центру, звісно ж, так. Так, друге питання теж стосовно стипендії. Що зараз стипендії студентам вже ж видається зона АТО, хто був батьки, діти-інваліди, дитина багатодітної сім'ї повинна отримати стипендію чи ні. І сказала, як ти була не рідною, це моя власна рідна дитина, теж вона має посвідчення багатодітної сім'ї, то їй відмовили. Це який орган відмови? Це Лебединське педагогічне училище. Тоді знову таки йдемо по шляху, я вам повторюю, що не говорять, це одна справа. Ми йдемо по шляху складення офіційного документа, і якщо є необхідність, оскаржуємо їхні дії. Тобто ми йдемо по шляху офіційного листування. Тому що вони сьогодні відмовлять, завтра не відмовлять, ви потім залишитесь, Дмитро Миколаївич допоможе вам скласти проєкти процесуальних документів, верніше не процесуальних, а документів, з яким вам необхідно буде звертатися. Підтвердять ваш штаб, я думаю, проблем не буде. Отримаємо відповіді і вже будемо діяти, коли вони будуть посилатися на конкретні норми чинного законодавства, вже зможемо надати вам повну допомогу. Ще у вас є питання? Мені особистого плану. Прийшли вже туди. Дуже багато питань. У мене, я звичайно з чоловіком, по розподілу майна такого не було, але по суду йому 1/4 будинку є.
Значить, зразу визначено ситуацію. Було окреме рішення суду про розірвання шлюбу раз і окреме рішення суду про розподіл майна. Ну, це будинок, одна четверта. Тільки по Тільки по будинку. будинку, так. Потім він через деякий час, у 2015 році, прописується знову з сім'єю повністю без мого відома. Власне, будинок я, тобто, коли я звернулася в паспортну силу, там відмова мені була по субсидії, так як він прописався, і ніде в нього немає зареєстровано ні житло, ні ліцеві рахунки, нічого, всі його доходи йдуть на мою цю 1/4. Правомірні без мого відома, мені не дали навіть довідки, що він прописаний, що це паспортний спочатку скривав, потім вже я через адвоката знала, що він прописаний. Це не правомірні дії, оскільки повинні були Через рік от знала. запросити вас або отримати письмовий дозвіл. Ваш Що мені як засвідчений правильно підписом. Олександр Сергійович, так тут ситуація, наскільки я розумію, він співвласник. Ну, співвласник, у нього документів на співвласність. У нього рішення суду є? Ну, я думаю, він прописався на підставі рішення суду. В будь-якому випадку повинна була бути Згода співвласника. згода співвласника. Ну, Оскільки такі у нас варіанти. інститут власності і реєстрації, він якби окремий. Ну, я думаю, можливо, не додивилися органи, які здійснювали це. Вони просто побачили рішення суду відповідно до вимог чинного законодавства на сьогоднішній день. Він це рішення суду повинен бути провести державну реєстрацію цього рішення суду. А вона там відокремлена Ні, частина. ні, зовсім не Там відповідає. спільна сумісна, не частково, не частково. Не частково. Спільна сумісна, і справа в тому, що він 7 років не проживає, всі ремонтні, всі оплати, все це я, я все враховую, і ну, я не знаю, вийти з цього положення, я йому допомогу, я було просила, щоб давай там за елементів, включати на досвідчення, я чекала. Ну, наприклад, у нас все просто дуже суму хоче. А оцінка не проводилась? Не проводилася. Ну, можливо, тоді піти шляхом. Ну, хоча дивіться, ну, по першому вашому факту, я думаю, звісно ж, треба знову-таки звернутися до органів, які здійснювали реєстрацію місця проживання, отримати їхню відповідь і піти по шляху або оскарження, або звернення вже з конкретною позовною заявою про визнання вулиця, що вказувала місце і проживання. Хоча тут складніше я бачу в тому, що в нього є на руках судове рішення, хоча воно не зареєстроване, але воно є. Складніше. На власність рішення. Да. Ну, тобто, я, наскільки тут повністю погоджуюсь з Олександром Вікторовичем, він мог зареєструватися без вашої згоди лише тоді, коли це рішення було б зареєстровано в встановленому законному порядку. Тобто він отримав би витяг про право власності на 1/4. То треба дотримувати. Так, ну тоді давайте ми знову таки, ви ці всі питання записуйте до Дмитра Миколайовича після будь-який зручний час, режим роботи нашого місцевого центру з 8 до 17 години, крім суботи, неділі. Ви записуєтесь, можете прямо одразу підійти до Ігоря Івановича, начальника відділу охорони правової. Він вас зареєструє. І ці всі питання будемо вирішувати по мірі надходження тих документів, які вам будуть допомагати. Я думаю, вирішимо. Поможемо дівчинку. Будь ласка. Приходьте, звертайтеся. Обов'язково, так розмовтимемо. Так. Доброго дня. Будь ласка. Чорсін Олександр Вікторович, начальник головного територіального управління юстиції Харківської області. Здійснюємо прийом, власне кажучи, хотіли дізнатися, скажімо, які у вас питання привели, ну і потім, власне кажучи, якщо є потреба, то намагатися якимось чином допомогти. Ну, а я Бородов Анатолій Іванович, директор регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги в Луганській Харківській області. Сьогодні спільний керівник з Олександром Вікторовичем. Тому якщо в мене щось Да. не вийде, власне кажучи, є Я колеги. эксперт Наталья Николаевна, работаю помощником главного бухгалтера, какой бы возникнет. Ну, у меня такой небольшой вопрос. Ну, короче, у меня есть внучка, 8 лет.
И нужно вот лишь, решить это, ну, и дочка мне, конечно, задание дала, что бабушка пришла, вопрос задала. Что нужно для поездки за границу проставить вот здесь штамп, после на свидетельство о рождении. Ну вот где и как мне я могу это сделать? Собственно говоря, вы можете обратиться в районный ЗАГС, Да, ЗАГС, да, взять свидетельство о рождении ребенка. Нужен паспорт одного из родителей, по-моему, стоит эта услуга 51 гривну, Держмета. И в течение 20-дневного срока, собственно говоря, вы получите соответствующие документы. Копия с апостилем. В течение 20 Ну, дней. якщо, я думаю, це буде набагато швидше. Тим більше, що знаючи Рудючого Карину Вячеславовну, керівника, я думаю, це буде набагато швидше. Ну, это, говорю, с точки зрения законодательства. Я поняла, да, я поняла, да. Ну, в принципе, они не спешат, они все, как говорится, будут Не, будь ласка, вручний час. Тут проблем взагалі. Поняла. Спасибо большое. Больше вопросов немає. Дякую. Дякую. Звертайтеся. Да, хорошо. Необхідність, звертайтеся. Спасибо большое. До свидания. Доброго дня. Олександр. У мене такий вопрос личного характера. Я переселенец Луганської області. І в мене, виходить, у 2012 році я розвелася з чоловіком. У 2013 подала на аліменти в Луганську. І в мене було рішення о тому, що ухвалили йому аліменти. Ну, Виконавчий лист ви отримали? офіцер, тільки таке було. Що додати чи ні? І воно донеслось до исполнительної части, так як потім ми переїхали в Богодухов, я вже тут. Судовий наказ. Да, це його треба було виконавчий лист. Це важливо. Скажите, у вас оригинал зберігся? Оригінал я відправила в Лисичанськ. Так як Волчевське, там де прописаний мій бивший чоловік, там вони. Не під, Да. територія не підконтрольна Україні. Поэтому я отправила в Лисичанск, копию, заверенную нотариусом, я оставила себе. А оригинал отправила ось із такою заявою в Лисичанск. І це жду ответа оттуда. І я знаю, що чоловік там проживає, він проживає там не робить, у нього там дітки появились, но дітки, та жінка, яка родила йому діток, вона оформила як мать-одиночка. Аліменти вони нікому не сплячуть. Є ли у мене шанс, несмотря на те, що він там знаходиться, зробити так, щоб воно було... Ще раз хочу. Де він мешкає? Мешкає. На підконтрольній? Ну, що там мене вже. Там, Не Де підконтрольна. на підконтрольній? там Алчевськ, Луганська область, там він прописаний, там він проживає, ніде не робить. Це все, що я знаю. Я зі свекров'ю общаюсь. Там, де він прописаний, там він і проживає. Дивіться, на сьогоднішній стан. Те, що є виконавчі документи, ви направили до відділу виконання примусового, скажімо, це ви поступили правильно. Після закінчення цієї біди, яка на сьогодні відбувається на цій території, вся ця сума боргу, вона буде вже стягуватися. І лишити отцовських прав я теж не маю права. Позбавити батьківських прав немає. І Є- навіть є- Підстави якщо є. він там знаходиться, Підстави є. Ну, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, тобто сам факт проживання особи на тій території не позбавляє вас права звернутися. Ви за місцем свого знаходження звертаєтесь до служби у справах дітей. І якщо дійсно там основною підставою позбавлення батьківських прав є невиконання їх обов'язків, передбачені сімейним кодексом. Людських обов'язків. Да. Якщо буде встановлено
і комісія, вона просто готує матеріали, потім на комісії захисту прав дитини розглядається це питання, і вона надає вже рекомендації про доцільність чи недоцільність позбавлення батьківських прав. Тобто це колегіальний орган. Заявити про те, що який він дасть висновок, я не можу, але я б радив би вам звернутися і спробувати. Я, наприклад, правових підстав не бачу. Якщо особа проживає на непідконтрольній території і не бажає приймати участь у вихованні вашої спільної дитини, правові підстави будуть. Тобто сам факт надання матеріальної допомоги в чистому вигляді – це не підстава, а от не прийняття участі у вихованні дитини, я вважаю, що так. Скажіть, а при цій бумажці я можу отримати те, що я не отримую аліменти? Або ще поки ні? На сьогодні ви повинні отримати, Відповідь, коли ви направили. якщо вони прийняли Я все. 17 лютого. Мені прийшло Повідомлення про отримання, я розумію. Ну, я тільки хотів вам порадити, що і Дмитру Миколаївичу хотів доручити розглянути питання щодо виплати вам допомоги, наскільки я розумію, в розмірі 30% прожиткового мінімуму для категорії дитини. Це питання треба обговорити. Ну, звісно ж, коли буде вже у вас відповідь. Тобто ви хочете отримати від них довідку про те, що він не сплачує алімент. Я хочу це для чого? Для того, щоб лишити отцовських прав. Тому що одна із причин лишення отцовських прав є несплачування аліменту. І там далі. Ні, я вам просто поясню, це не основно. Це як додатково. Ні. Я вам тільки що поясню. Тобто сам факт несплати аліментів – це не основна причина. Основна, в нього є інші обов'язки. Це, наприклад, спілкування з дитиною, виховання дитини. Основні, розумієте? Утримання – це теж один із складових елементів. Ну, вони всі розглядаються в совокупності. Це дуже добре, що ви хочете отримати такий документ, однак на сьогоднішній момент я вже радив вам звернутися до комісії, яка, верніше, до служби у справах дітей Богодухівської районної державної адміністрації. Ви ж тут тимчасово зареєстровані? Тут зареєстровані. Дмитро Миколаївич, я думаю, ви надасте посильну допомогу саме у зверненні до служби у справах дітей, щоб ініціювати питання щодо позбавлення батьківських прав. Я думаю, що так. Просто реально, це реально 10 років він допомагає. Я вас розумію. Ну ви звернулися тільки коли, тобто ви почали це питання порушувати. Я тут почала порушувати, як тільки сюди приїхала. А коли ви зверталися? Знаєте, такі є організації волонтерські. Ага. Карітас. А я розумію. І вони мені всі відказують. Вони не можуть нічого не робити. Ну, дивіться, тоді, я думаю, основне, куди вам необхідно зараз звернутися, це розпочати з того органу, в компетенції якого дійсно знаходиться вирішення даного питання. На сьогоднішній момент це служба у справах дітей і комісія з захисту прав дитини. Два основних органи, які, в компетенції яких знаходиться розгляд даного питання. Дмитро Миколаївич буде вам сприяти в вирішенні даного питання, всю необхідну організаційну допомогу він вам надасть. Що стосується цього питання, то просто, скажімо, з моменту отримання документу протягом 3-денного терміну повинна бути прийнята постанова або про відкриття виконавчого провадження, або про відмову з якихось причин. Ну, причин для відмови я не вбачаю, хоча це державний виконавець буде самостійно приймати таке рішення. З того часу, як буде прийнято рішення про відкриття виконавчого провадження, державний виконавець потрібен здійснити запити, можливо, державний виконавець напише якимось листа або передасть якимось чином. Можно вопрос, я быстренько, пока не забыла. Скажите, а не заставляют меня поехать ли сейчас туда, вот та фирма, куда я отправила? Ну, в суд или... Ні, ні. Цього не треба робити, це державна служба, вона теж в системі юстиції. Достатньо того, що ви направили виконавчий документ, а повідомили, де ви знаходитесь, щоб з вами могли спілкуватися. Для того, щоб, скажімо, напевно, не чекати листа, то з моменту у нас, коли вони отримали 14.03, ну, з урахуванням, поки документ дійде до безпосереднього виконавця державного,
сьогодні 24, хоча Не важко ж телефон знайти підрозділ через сайт. Інтернет працює. Інтернет працює, так, звісно. Це нормально. Виконавча служба. Ну, я думаю, Олександр Миколайович. Ну тут організаційно, просто зателефонувати до Я думаю, Дмитро Миколайович буде вам сприяти. Ви йдете до начальника відділу виконавчої служби, бо ви Дяченко Олександр Миколайович. Я думаю, він допоможе вам в тому, щоб вийти на цей відділ виконавчої служби і встановити, ну, звісно, буде простіше, якщо зателефонує він і просто як колега порозмовляє, дізнається, яка ситуація склалася. Тобто, де ваш виконавчий документ, тим більш, наскільки я так пам'ятаю, вони вам надішлють постанову, і в ній буде код доступу, ви можете в інтернеті всі дивитись дії, які будуть проводитися по вашому виконавчому провадженню. Тобто автоматизовано. вдома є, інтернет, комп'ютер. Власне кажучи, можна прийти. Так, ось дивіться, у нас є робоча станція доступу до сервісів Міністерства юстиції України. Ну, це виконавець вам повинен надати у разі прийняття виконавчого документа постанову про відкриття виконавчого провадження. Там буде ідентифікатор написано, там декілька Ну, цифр. або відмовити, так? по якійсь причині. Ну, якщо буде відмова, треба буде подивитись на цю відмову. Якщо будете вважати або виконавець незаконну постанову про відмову прийме, є можливість оскаржити протягом 10-денного терміну начальнику цього виконавця, тобто начальнику відділу. Дмитро Миколайович, знову таки, центр безоплатної правової допомоги, враховуючи ваш статус, у вас є довідка особи, що тимчасово переміщена, відповідно до тих змін, які були внесені до закону про безоплатну правову допомогу, почали діяти. Тобто навіть та особа, яка претендує на отримання такого статусу, має право на безоплатну правову, вторинну правову допомогу. Тобто всі дії процесуальних документів вам допоможуть їхати, куди не треба. Не потрібно. Картон, як я сказав, що це взагалі потрібно. Просто подумала. Не треба такого думати. А те, що бачите, що відбувається з виконавчим провадженням після його відкриття, це можна буде зробити через інтернет, навіть не спілкуючись безпосередньо з державним виконавцем. Після спливу певного часу тоді ви зможете знову таки листом направити заяву щодо отримання довідки про несплату. Ну, вам хоча б треба буде дочекатися там певного проміжку часу, місяць-два, для того, щоб, ну, не може так, що сьогодні відкрили виконавче провадження, завтра не сплатили, а післязавтра вам довідку. Тобто, Ну, так, дійсно, якийсь час необхідний буде. Ну, знову, з усіх питань, ті, що організаційного характеру, і саме складення проєктів документів як процесуального, так і непроцесуального характеру, можете звертатись до місцевого центру. Ви в Богдухові проживаєте, так? Ну, все, тоді до місцевого центру. Спасибо вам велике. Будь ласка, будь ласка. Я попрошу